Сегодня последний день конференции. О, тебе можно сказать, это Юра, поздоровайся. Я пошел, поеду на йогу. Пауэрбанк? Да, можно длинный, можно короткий какой. Давайте короткий лучше. И вот наша красота. Тут даже лодка есть. Сегодня будет тест-драйв, поэтому я беру камеру. И вообще сегодня мое выступление. Ну, как-то все вспотело. Все покрыто слоем воды. Что внутри? Внутри все хорошо. Да, тут сухо, но холодно. Ладно, не будем терять времени. Мы вообще это записаны, да? А какой длиной это записано? Можно удлинить. Сейчас кому будет намного выше мне, то можно длиной играть. Ну, короче, я в баломобиле. Давайте ехать, закрываем ляду. Круто, дуже просто. Так, десь там впиратися рукою виказалось. Ну, та ж труба. Так, труба. О, все, так. І вище ще одне. О, ото. Що ти сказав? Ні, на площадку. Так, ну все, сорі. Блін, ну можна. Круто. Реально, ми їдемо на прибуті, але перший дуже стільки вектор навантажений на подачі. Реально можна так нормально купити. Якщо його робити, то там можна нормально купити. Скажи, все, все, вот. Грає. Ногу сюди. Першу ногу, так. Другу ногу вон туди, на порог. Ага. Так, потім ти виправляєте ногу і спускаєтесь вперед посередині. Глибше, глибше. Це круто! Ну, коротше, так, коротше. Так, а отпускає що? Гальма. Гальма обидва зразу. Ні, повертати отак. Повертати попрямий. Точно. Давайте. Так, попробуйте сьогодні. Так, я намагаюся прокомментувати. Побажайте мені вистачити. Я погнала. Гальма перевірте зразу. Досить специфічно. Я приїхала! Клас! Я крас! Клас! Порекомендую всім користуйтеся веломобілем. Оце дуже файно. Можна? А зроби фоточку. Так, так, якщо не буде точка. Ну, взагалі там 10-12 вольт, але це при прямому, ну, при ідеальних умовах. А при неї там підтримує, якщо сонце, то вона чи заряджається. Зараз він підключений напряму до повербанку, а повербанк дивиться інший. Ага, знаєте. Звісно, знаю. А ми його пісок залишили, він без випадок. Ще нема. Поворотів теж нема. Давай, як? Як враження? Ууу! Головне було там пройти усі фаворити.
Дякую.